У фондах Одеського військового музею поповнення. Більше 50 моделей танків, бронетранспортерів та гармат тепер відкриті для усіх відвідувачів. Такий подарунок музею зробили рідні одного з колекціонерів міста, який помер. Тому найкращим місцем для мініатюрної армії родичі вважають музей. Працівники кажуть, що найбільше радіють поповненню маленькі відвідувачі. Особенно большой ажиотаж, как вы уже, наверное, заметили, это вызывает у детишек, которые таким образом могут как-то приобщиться к познанию истории. Мало того, что в интернете в основном, так сказать, не отечественные модели, а здесь они видят живые отечественные модели, которые ничем не хуже тех, которые там нарисованы в интернете, что привлекает как бы детей к нормальному пониманию своей истории, истории своей страны. Головна особливість експозиції – наявність рідкісних моделей. П'ятибаштовий танк Т-35, німецький танковий винищувач Ягд-Тигр, а також різноманітні важкі артилерійські системи на базі залізнодорожних платформ.